Генуезька вулиця – це зараз тут тихо і спокійно. А ось, звичайно, робочий день тут ні пройти, ні проїхати. Через безліч висоток, що тут побудовані і тільки у планах, ця вулиця просто потопає в пробках. І мерія вирішила виправити ситуацію. І зовсім скоро тут почнуться роботи по реконструкції. Управління дорожнього господарства замовило у ТОВ «Держпроєкт» розробку проєктно-кошторисної документації по капремонту вулиці Генуезькій. Це обійдеться бюджету майже в 1,5 мільйона гривень. Сам капремонт, якщо до цього все-таки дійде, очевидно, почнуть не в наступному році. У договорі, опублікованому на платформі публічних закупівель «Прозоро», зазначено, що завданням проєктант повинен впоратись до грудня. Тоді ж йому і заплатять. Як буде виглядати вулиця після ремонту, поки важко сказати. Відомо лише те, що проєктант повинен передбачити капремонт проїжджої частини і тротуарів, подумати над новими системами вуличного освітлення та водовідведення, ну а також врахувати перекладку деяких інженерних мереж, газу, води і зв'язку. Є в завданні на проєктування і пункт про можливе переобладнання трамвайних колій, але це стандартна практика для всіх вулиць, де є рейки. Ще одна проблема зони Генуезької – тротуари по лівому боці вулиці, якщо рухатись в Аркадію. Люди вже звикли ходити по трамвайних коліях, так як зазвичай на тротуарах припарковано безліч машин. Ну а поки головну вулицю Аркадії незвично бачити порожньою і безлюдною. Важко собі уявити, які пробки нас очікують, коли її почнуть ремонтувати. А якщо це ще й в літній час буде, то невдоволення багатьох не буде меж. Але як би там не було, реконструкцію тут провести все ж таки необхідно.